Братцы казаки, от всей души поздравляю вас со знаменательной датой Покровы Пресвятой Богородицы. Желаю всем крепкого здоровья, удачи, благополучия, чтобы наш большой казачий круг сводный прошел с достоинством и честью. Ура! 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 14 жовтня – День українського козацтва. У Слов'янську велике козаче коло відбулося біля меморіалу слави, і головною подією стала посвята у козаки. Цього дня свій перший козацький чин отримали більше двох десятків слов'янців, переважною більшістю – юнаки та молоді чоловіки. В Україні зараз діють 5 козацтв, і усі вони приділяють велику увагу патріотичним настановам молоді. Воєнно-патріотичне виховання – це дуже важлива составляюча взагалі воспитании детей и молодежи. Поэтому посредством казачества вот, это было бы очень даже здорово, если бы наши дети гармонически развивались, подрастали именно и духовно развиваясь, и физически. Виховання у кадетських корпусах козацтва є добрим прикладом для наслідування, відзначив Вадим Сисюк, представник громадської ініціативи Олексія Азарова «Наш регіон». Це одне з головних завдань як держави, так і громадськості. І козацтво у цьому – приклад для наслідування. Недаром козачество вибрало собі таку святиню, як Покрова. Тому що під цими покровами про це казати, про наше козачество знають везде. От берегів Японії до берегов Америки. Поэтому я бы хотел вам пожелать всего самого хорошего. Несите традиции казаческие, будьте всегда такими же волевыми, патриотами. Воспитуйте нашу молодежь. Традиційно у День Покрови Пресвятої Богородиці нагородили і найактивніших козаків. Окрім грамот та подяк, 7 слов'янських козаків нагородили медалями «Захиснику вітчизни». Також діяльність козаків Станиці Торської була відзначена і грамотою голови Донецької обласної державної адміністрації Андрія Шишацького.